На дискотеці 70-річна Світлана Сидорчук – частий гість. Жінка каже, приходить сюди, тому що танці поліпшують їй здоров'я і настрій. Мені треба набрати форму. Я поламала руку літом, ногу, ходила на реабілітацію, зараз вже паличку закинула, і я хочу себе поновити, стати ще кращою, чим до того. Такі дискотеки проводять щотижня у місцевому територіальному центрі соціальної допомоги. Їх відвідують сопівсотні пенсіонерів. Разом згадують рухи, якими захоплювалися ще у шкільні та студентські роки. Я зараз набагато краще рухаюсь, хіба я могла це таке зробити тоді, коли я була. Я не вміла цього, зараз я все вмію. Віталій Смаглій прийшов здійснювати мрію дитинства – навчитися бальних танців. Разом із партнеркою репетирують перші па. У нас вийшло, я думаю, що непогано. На ноги не наступили. Так, да, на ноги не наступали, а взагалі, звісно, танці – дуже приємний такий вид. Проведення досвіду. У мене була така мрія – навчитися класно танцювати бальні танці. Навчає їх 78-річний Олександр Ковальчук. Він працює з літніми людьми уже 8 років. Що таке життя? Це движення. Що можна починати? Сидимо, смотримо телевізор, от би я би так. А ми, от там що таке движення мислі. Себя подняв, зробив, полетів, вислів. І тут душа, і тіло, все движеться. Коли вони танцюють, в них починаються рухи, вони вже не просто сидять. Хтось там прийшов шкандибать, а тут він вже забув, що він там десь кульгав, що в нього там десь та паличка, він же може з цією паличкою так само танцювати. І вони спілкуються, вони танцюють, вони мають свій потенціал. Вони знайомляться, вони знаходять собі друзів. Школою танців у Центрі соціальної допомоги зацікавилися і молоді люди з інвалідністю. Яна Омаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.